Дуже гарна оригінальна іграшка у вигляді лійки. Зручно, що є ручка. Зручно буде дитинці тримати, носити іграшку. Брендова іграшка, якісна, міцна. Брязкотить. Є такі різні рухливі елементи. Дитинка зможе перебирати пальчиками. Видають різні звуки. Всередині є кольорові шарики. Дитинка буде спостерігати, вивчати. Тут іграшка включається. Кнопочка підсвічується. Видає цікавий звук, ніби льється водичка, ніби підливаєте квіточки. При натисканні видає різні звуки, мелодії.